Супер! У дослідженні, проведеному в університеті Майамі, відзначається, що власники домашніх тварин більш упевнені в собі, розвинені фізично і, як правило, дуже товариські. Зазначено, що собаки допомагають господарям стати справжніми атлетами, а активні прогулянки сприяють новим знайомствам. Спільна тема у власників собак завжди знайдеться – любов до свого кращого друга. Одна із найбільш обговорюваних тем собаководів – реєстрація та страхування собаки для форс-мажорних ситуацій. Бійцівські служебні породи – то треба, щоб намордники були. Зрозуміло, щоб дітей не лякали. Вона завжди з намордником ходить, ну як відколи підросла. А це скільки ті? Дуже багато є собак, які ходять бездомними, да? І ніхто за ними не слідкує. І вважаю, що дуже багато людей не дивляться на собак так, як вони мають дивитися. Вони кидають їх на поводок і держать їх просто на перевізі. Собаку треба любити, цінити і поважати, треба її вигулювати, доглядати за нею, відчісувати, кормити хорошим кормом, кашами обов'язково, ну і так далі. В місті часто можна бачити людей, які вигулюють своїх домашніх улюбленців. Є чимало і бродячих собак, вже стерилізованих та безпечних для містян. Втім, публічність їм не подобається. Власники собак кажуть, майже ніколи не потрапляли в критичні ситуації. Рецепт успіху простий. Свою собаку потрібно любити і часто вигулювати. Я кожен день гуляю зранку до набережної, там потім гуляємо до парку, там прогулка така. Треба дивитися за своєю твариною. Якщо вона десь нагадала, треба підібрати і подивитися. Ну то, що вони дерев'я мітять, то в них почтовий ящик, як скажемо так. Бо собака живе в світі запахів. Кожен день. Ну, потрібно її вигуляти, щоб не засиджувалася вдома, щоб там зробила свої діла. Я гуляю з нею 3-4 рази на день. В дворі по центру я не гуляю, мій тато частіше з нею гуляє по центру. Кожен день вигулюю собаку. Поважаю, люблю свою собаку і вважаю її частиною своєї сім'ї. А ось щодо самої реєстрації, це ще один крок на благо самих тварин. Власники тварин повинні всі без винятку зареєструвати своїх собак та котів в місті. Коли собачка вже зареєстрована, вона попадає в базу даних, як міста, так і базу даних міжнародного. Це дуже зручно, тому що, ви знаєте, собачки можуть загубитися, а по цій базі даних дуже буде можна знайти власника собаки. Я свою собаку реєстрував, так як я її ставив на ветеринарний облік, і то вона має свої документи, і то зрозуміло, що вона не безхозна. Треба реєструвати собак з характером, скажімо так, бійцівських, службових. А ці мисливські собаки, вони спокійні, вони на людей не реагують. Кожна собака має бути зареєстрована. Як зазначила директор ММКП «Центр контролю за тваринами», процедура реєстрації проста та не займає багато часу. Сам процес, механізм дуже зручний, тому що зареєструвати собачку дуже легко, або звернувшись до нас в «Центр контролю за тваринами», або можна зателефонувати нам, залишити в телефонній розмові дані про собачку. І коли підготовляться всі документи, ми вам зателефонуємо. Тож спробуємо зареєструвати двох собак. Знайомтесь, це Кіра – пітбуль, яка підлягає обов'язковому страхуванню за шкоду, яка може бути заподіяна третім особам, адже за законом вважається потенційно небезпечною твариною. Ну, деякі бояться, деякі гладять. От, наприклад, маленькі діти взагалі від неї в захваті. Постійно просять погладити, не бояться взагалі, а от мамочки, як буває, заберіть собаку. А це Глора, порода угорська віжла, природній мисливець та рятівник. Кіра живе частково на подвір'ї власного будинку та в самому будинку. Глора – в квартирі. Власники цих собак вирішили їх зареєструвати та застрахувати. В разі, якщо собака загубиться, це допоможе знайти власника тварини чи у випадку форс-мажорних ситуацій та вирішити ряд питань. Ну, про це дізналася недавно, але думаю, що так. Тому що якщо вона загубиться, то краще, щоб це десь фіксувалося, щоб легше було її знайти. Собаку потрібно її реєструвати для того, щоб якщо вона в когось вкусить,
кудись втече або ще щось. Щоб не було ніяких проблем. Так. Як відбувається реєстрація, розповідає нам інспектор центру. Ми маємо карту реєстрації тварини, де заповнюються дані тварини, дані власника тварини. Потім ця карточка переноситься вже в електронний вигляд у комп'ютер на сайт Animal ID Info. Присваюється номер, як ми бачимо тут є QR-код і цифрено буквений номер дохожої тварини. На реєстрацію або перереєстрацію слід прийти із твариною, а власник повинен мати при собі паспорт та документи, що підтверджують щеплення. В разі, якщо тваринка загубилася, якщо ми бачимо на ній такий жетончик, будь-яка людина може зайти на сайт Animal ID Info, ввести цей номер, і зразу знайдеться власник тварини. Тобто тварина, пошук власника тварини знайде хвилин 5. Це можна зробити навіть за допомогою мобільного додатку самостійно. Трохи блікує, все сканували. Переходимо і зразу попадаємо на сайт Animal ID Info, і де ми бачимо всі дані про тварину і номер телефона, куди нам телефонувати. У випадку, якщо порода собаки визнана потенційно небезпечною, вона підлягає обов'язковому страхуванню. Якщо ця процедура ще не зроблена, то застрахувати тварину можна під час реєстрації. Вартість страхового полісу – 17 гривень на рік. Якщо хтось попустає, або ще ще страхова компанія, вона покриває збитки в розмірі до 10 000 гривень. Присутність тварини при проведенні реєстрації обов'язкова. В подальшому ця інформація вноситься до загальної електронної бази. Інформація конфіденційна та надається лише у випадках, передбачених чинним законодавством. При реєстрації власнику собаки видається картка реєстрації в базі даних електронної ідентифікації тварин, жетон, друкований примірник, правила утримання домашніх собак та котів в місті Мукачево. Вартість реєстрації однієї собаки – 50 гривень. Є цивільний кодекс адмінправопорушень, де чітко зазначено, що вигул собак без ідентифікаційного номера – це є порушення. Тобто, будь-яка собака має мати номер. Фактично, ухилитися якби не можна, бо то будь-який поліцейський може зупинити, якщо собака не має номера. Муніципальна поліція, ми і притягнути до адміністративної відповідальності. Тобто всі тварини мають бути в базі даних. Наші собачки вже зареєстровані, і на наступний день нам видають всі необхідні документи разом із жетоном. Що ж, будемо пробовувати систему і зараз будемо дивитися, чи дійсно ця собака зареєстрована і як її звати, що за порода і так далі. Так, Глоро. Оп. Відразу заходимо на сайт. Ось, є зареєстрована. Так, номер жетона, дата реєстрації, собака, венгерська віжла, самиця, руда. Тобто ця система дійсно працює. Отож, підведемо підсумки. Реєструвати собаку дуже просто і не займає багато часу. І, звичайно, доступно фінансово для власників чотирилапих.